пропутінські сили встановили контроль над ще одним телеканалом, продовжуючи захоплювати інформаційний простір країни. Телеканал ZIK відтепер належить оточенню кума Путіна Медведчука, стає інструментом впливу у руках нових власників, які ганебно їздять у кремлівські приймальні попри війну, яка триває 5 років, попри 13 тисяч загиблих наших громадян від рук російських бойовиків. ZIK – третій телеканал у руках російської п'ятої колони. І ми повинні усвідомлювати, завтра чи післязавтра таких каналів ставати ще більше, якщо відповідальні державницькі сили не намагатимуться протистояти інформаційній окупації. Це реальна небезпека, це причина бити на сполох. Низка відомих журналістів, не бажаючи працювати на каналі Медведчука, подали заяви на звільнення з каналу. Фракція Народного фронту висловлює слова поваги до цього громадянського вчинку. Те, що ви зробили, гідно і важливо. Ваш крок є свідченням того, що українська професійна журналістика почала здійснити опір інформаційній окупації. Черга бути настільки ж відповідальними українській владі. Фракція Народного фронту звертається до президента Володимира Зеленського із закликом невідкладного скликання засідання РНБО для розгляду питання загроз інформаційної безпеці з максимальним інформуванням суспільства про ухвалені рішення. Ми також попереджаємо, що інформаційна корозія здатна роз'їсти найміцніші позиції будь-якого політика, навіть якщо його підтримка у суспільстві безпрецедентно висока. І нам би зовсім не хотілося, щоб порядок денний українського президенту, парламенту, уряду і всьому українському народу щоранку оголошували на каналах російського впливу в Україні. Народний фронт був ініціатором створення тимчасової слідчої комісії щодо втручання у вибори Росії та пов'язаних з нею громадян України. Ми звертались до всіх фракцій із закликом надати своїх представників для формування ТСК. Проте, я хотів би спитати присутніх тут голів фракцій, які не подали кандидатів у ТСК, яка невидима рука зупиняла вас взяти участь у роботі в ТСК? Страх перед Путіним, зв'язки з його кумом, бізнес-інтереси. Сьогодні той випадок, коли навіть мовчання можна розцінити як зраду. Тому Народний фронт вимагає чіткої реакції і плану дій для недопущення московського реваншу в Україні.